Пане Євгене, а давайте от просто зараз долучимо до нашої розмови Ніну Южаніну, народну депутатку від Європейської солідарності, адже від рішень парламенту, від того, що ухвалює Рада, в якій формі, в якому контексті, багато що залежить, в тому числі у сприйнятті наших європейських партнерів, те, про що ви говорите. Пані Ніно, моє вітання вам. Добрий вечір. Отже, буквально напередодні ми мали сесійний день з ухваленими рішеннями. Сьогодні Рада продовжила свою роботу. День теж достатньо насичений з точки зору результатів. Одне з рішень, воно, напевно, трішечки таке трольне, трішки виявляється, тому що саме сьогодні Рада вирішила припинити дію угоди з Білоруссю про взаємне забезпечення захисту державних секретів. Ну, ми розуміємо, що, скоріш за все, державні секрети давно ніхто не ділився з Білоруссю ними і не захищав з огляду на обставини. Але руки у парламенту до цього дійшли тільки сьогодні. А якщо вже серйозніше, то які важливі рішення сьогодні були ухвалені, зокрема, в економічній царині? До речі, сьогодні голова парламенту сказав про те, що планує сьогодні задати пану Шмигалю, прем'єр-міністру України, питання, вірніше попросити його надати парламенту перелік всіх таких угод, які потрібно денонсувати, і по якійсь причині такі проекти не потрапляють в зал. Тому що ви абсолютно праві, коли ми говорили сьогодні про розірвання цієї угоди з Республікою Білорусь, то дуже багато критики звучало з трибуни, вона була абсолютно обґрунтована, тому що треба в багатьох питаннях виконавчій владі швидше рухатися. І ви праві в тому, що рішення, які приймаються в Верховній Раді, вони також дуже впливають на наступні глобальні рішення відносно нашого членства в Європейському Союзі і в Північно-Атлантичному Альянсі. Тому абсолютно до всього переліку питань, які формуються для розгляду на засіданнях Верховної Ради, треба бути більш уважними, тому що туди дуже попадають таких речей, які точно не додають нам плюсів. Сьогодні з економічних питань, наприклад, розглядалося питання про внесення змін до бюджетного кодексу України. Це одне з питань, яке вказано в меморандумі в України з європейським з МВФ. І полягає в чому? Ви можете собі уявити, що в нас на сьогодні щодо збалансованості показників і обґрунтування показників державного бюджету, Мінфін десь, ми вже це спостерігаємо з вами більше року, частково самоусунувся. І якраз МВФ вимагає, щоб повернути в дію багато норм і відповідальності, за що має відповідати влада при формуванні бюджету, при внесенні поправок до бюджету, при тому безпорядку, який зараз взагалі діється. У нас абсолютно очевидно, що цифри, наприклад, по надходженням можуть відрізнятися від планових цифр на 50, а то й 100%. Коли я чую про перевиконання бюджетних показників за 5 місяців 2023 року, то абсолютно хочеться запитати, а як ми тоді планували? Ми з вами вже багато разів говорили, що в багатьох європейських країнах відхилення щодо показників бюджету на 1% – це є викликом того, що не працюють в достатній мірі правильно виконавчі органи щодо системи планування, тому що це величезні цифри і величезні наслідки для бюджету, коли вони мають таку розбіжність із фактом. Тому голосували цей проект закону. Але ви можете собі уявити, що серед норм, які були там внесені, була одна така норма про те, щоб заборонити народним депутатам вносити зміни до державного бюджету, лише це робити за погодженням з Міністерством фінансів. І тут, знаєте, можна було би частково погодитися, що все-таки, оскільки ми зараз повертаємо функції контролю Міністерства фінансів, то і в цій частині, оскільки на них буде лягати відповідальність, вони мали би контролювати багато процесів. Але ж ми знаємо, як зараз робиться. За оці останні 3 чи 4 роки я тільки спостерігаю купу пільг з однієї сторони і не сопротивляється з цим Міністерство фінансів. І як тільки ти подаєш поправки, наприклад, вчора я подавала поправки на 90 мільярдів, це що стосується перерозподілу бюджетних видатків і врахування додаткових надходжень для того, щоб їх спрямувати на Міністерство оборони. І протягом півтори години я доносила свою думку
тим депутатам, які працювали в залі і хотіли це почути. Так от виходить, що після внесення таких змін я навіть не зможу запропонувати своє бачення, де взяти доходи для того, щоб повернути ту ж саму тридцятку нашим Збройним силам і військовим, які працюють на різних участках, захищаючи нашу країну. Ще які питання? Сьогодні дуже важливо було прийнято в другому читанні і в цілому такий собі проект про електронну акцизну марку. Є марка. Ви просто повинні розуміти, що це таке ноу-хау. У нас в Україні зараз дуже багато процесів пропонується, які навіть не запроваджені в європейських країнах. От якраз електронна акцизна марка – це одна із них. Тому я цьому уділяла дуже велику увагу, цьому проєкту закону. Правда, його вдалося до другого читання переписати на 90%, бо він, як і велика кількість законів, був прийнятий в такому вигляді, що його взагалі не можна було приймати. Так от в чому ця електронна е-марка і в чому це чергове ноу-хау? Ми знаємо, що по директиві Європейського Союзу запровадження електронної системи контролю передбачено директивою лише відносно тютюнових виробів. Нас запропонували захист зробити і на тютюнові вироби, і на алкогольні напої. При тому, що зараз тінь в тютюновому секторі більше 20%, а в секторі алкоголю більше 40%. Як ви думаєте, оці всі додаткові витрати, які пов'язані з тим, щоб забезпечити цю систему контролю, на кого вони лягають? Абсолютно виключно на білого виробника. Бо всі ті, що знаходяться в тіні або взагалі там контрафактний товар випускають, це ті, до кого ніколи не дійде система контролю. І я проти таких мір різних електронних систем адміністрування тільки тому, що вони, як уже показала система електронного адміністрування ПДВ, вони стосуються лише білих виробників, лише реального бізнесу, який працює і сплачує податки. І всі наші оці електронні системи, вони тільки затрудняють життя, бо там знову відбувається не системні рішення, а знову ручне втручання, незахищення баз даних. І от зараз, крім системи електронного адміністрування ПДВ, і ще буде електронна система адміністрування пального до того, що вже існує, ще буде контроль по Е-марці, по переміщенню товару, це тютюнових виробів і алкогольних напоїв. І це все тільки ускладнює життя реальному бізнесу. Пані Ніно, дякую вам за те, що інформуєте нас про те, що, власне, відбувається у сесійній залі, що ухвалюється, і роз'яснюєте, які наслідки можуть бути оцих ухвалених рішень. Ніна Южаніна долучалася до нас, народна депутатка від Європейської солідарності, про сьогоднішні підсумки роботи парламенту. І тут, пане Євгене, от хочеться от тоді запитати,